Насправді ми бачимо величезну корупційну машину. Ця влада – це сплошна корупція. І опитування показують. Подивіться останнє опитування КМІС. Опитали 100% українців. Вони стали жити краще чи гірше? 90% опитаних українців сказали, що стали жити гірше. Коли в цих 90% людей, які стали жити гірше, запитали причини, чому вони стали жити гірше, 44% відповіли, що вони стали жити гірше, тому що корупція масштабна у владі. 33% відповіли, вони стали жити гірше, тому що країною керують некомпетентні, неадекватні люди. І 12% сказали, що вони стали жити гірше через корону. Тобто 77% українців сказали, що вони стали жити гірше через некомпетентних ідіотів, які сьогодні керують країною. Але навіть ті 12%, які вважають, що живуть гірше через корону, чому вони стали жити гірше? Тому що країною керують некомпетентні ідіоти, які не здатні навіть забезпечити лікарні киснем у цих умовах. Подивіться ці жахливі кадри з Одеси. Он «Українська правда» зробила репортаж. Коли хворих людей, які помирають, у нього забирають глоток повітря. Йому треба глоток повітря, кисню, він без нього прожити не може. А цю напівмертву людину без кисню возять по Одесі з лікарню в лікарню і не дають йому повітря. Чому ці люди, які на межі життя і смерті, залишаються без повітря? Тому що країною керують некомпетентні ідіоти, які украли гроші з коронавірусного фонду, перевели ці гроші в дорожній фонд, а з дорожнього фонду вкрали ці гроші. Подивіться сьогоднішнє розслідування «Української правди» про цей картель, змову на дорожньому будівництві. І що ми побачили? Що друзі президента, оточення президента за 2 роки стали мільярдерами, новими олігархами. Нам влада, нам Зеленський розказує, що борються з олігархами, а наближені до нього компанії, до Коломойського, їхні партнери, вони на дорожньому будівництві мільярдерами стали. Завищена вартість, откати, потім гроші в офшорах ховають, не платять податки. А люди в Одесі, люди в Чернігові, по всій країні без кисню помирають. Уявіть оту маленьку дитинку, отого старого чоловіка чи жіночку, яким треба цей кисень повітря для того, щоб врятувати життя. А їм не дають цього кисню, тому що 24 години, кожну секунду, без перерви, ці корумповані ідіоти крадуть, крадуть і крадуть. Крадуть кисень, крадуть майбутнє у нашої країни, в наших дітей, у наших пенсіонерів. Крадуть субсидії, крадуть в армії. Вони не зупиняються ні на секунду, вони крадуть і крадуть, щоб потім виводити гроші в офшори, і потім виходять на ефіри, розказують, що офшори – це добре, і не платить податки – це добре. Це ганьба, коли країною керують корумповані, некомпетентні ідіоти, які крадуть в українців майбутнє і забирають життя. Оце перше місце в Європі по смертності від корони. 3-е місце в світі по смертності від корони. Ми, наша країна, це на їхній совісті. Оті смерті щодня, сотні, тисячі померлих, хворих, це на їхній совісті. Тому що вони нічого не зробили, щоб підготувати країну. Вони вкрали гроші, які мали йти на кисень, на боротьбу з епідемією. Вони вкрали і цими грошима набили свої кишені. Хай вони подавляться від цих крадених грошей новоявлені новориші. Ну, різкі слова. Тому що це правда. Я розумію.